Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Чим ближче до активної фази виборів, тим частіше ньюзмейкерами стають різноманітні громадські організації, політичні партії, так звані активні громадяни. Так, днями на сторінці політичної партії «Перспектива міста» з'явилось наступне повідомлення. До приймальні «Перспективи міста» щодня звертаються обурені пацієнти та медики Центральної міської лікарні Кропивницького, що на вулиці архітектора Павученка, яку міська влада хоче перевести в будівлю шахтарської лікарні на Масляниківці. Через це більшість пацієнтів та медпрацівників просто не матимуть змоги оперативно дістатися до медзакладу. Замість того, щоб провести капітальний ремонт медзакладу, міська влада хоче несправедливо його виконати фактично в лісосмугу. Ймовірно, незабаром після цього в історичній будівлі з'явиться черговий супермаркет чи магазин. Ось таке повідомлення з'явилось на Фейсбуці. Саме час задати питання міському голові Кропивницькому Андрію Ройковичу. Добрий вечір, Андрій Павлович. Доброго вечора, Дмитре. І саме час міському голові дати відповідь на ці питання. Добрий вечір, шановні друзі. Абсолютно гаряча новина. Третя міська лікарня, центр міста, пристойні площі. Запитаю просто, про що пишуть в коментарях під цим дописом, хто наклав око на будівлю третьої лікарні у центрі? Я думаю, що історія наклала око на приміщення третьої лікарні, тому що це приміщення збудовано в кінці 19 віку. І це окраса нашого міста, це надзвичайно такий гарний архітектурний об'єкт, і його утримання повинно бути в належному стані. Це однозначно, і в цьому не треба нікого переконувати. І більше 100 років цей об'єкт прикрашає наше місто і функціонально використовується як один із відділень Центральної міської лікарні. І настав час, щоби там підготуватись і провести високоякісні ремонтні роботи. Так буває. Люди, які розуміються на будівельних речах, чітко знають, що любого класу приміщення, яке простояло більше 130 років, вже повинно з моменту початку будівництва, повинно капітально ремонтуватися, щонайменше, повинно реставруватися в обов'язковому порядку. І прийшов час і звернути увагу на цей прекрасний, надзвичайно потрібний громаді міста функціональний об'єкт. А те, що проведення капітальних ремонтів треба робити без експлуатації цього приміщення, то є прописні істини. А ви ж підкреслив, що період життя ми такий проживаємо, активізувалися певні громадські діячі, які, ну, як в народі кажуть, собачої будки не побудували, а видають себе експертами в будівництві. Там дерев'яні перекриття, там застосовуються дерев'яні конструкції стропильної системи, дерев'яні конструкції покрівлі, дерев'яні конструкції міжетажних перекриттів. І, відповідно, від старості, від великого часу експлуатації, від відсутності ремонту і попадання туди вологи, тому що підлога зроблена також без серйозної гідроізоляції і не сучасні бетонні конструкції, а дерев'яні конструкції, як я вже сказав, вони з часом прогнили і вимагають, ще раз говорю, капітального ремонту. І ми це зробимо, обов'язковий порядок. Ви розумієте, що це десятки мільйонів гривень? Ми розуміємо, що це десятки мільйонів, і я розумію, я не тільки розумію, а я знаю і переймаюся цим питанням, тому що це ще щонайменше 1,5-2 роки невтомної роботи, кропіткої роботи по погодженню всіх нормативно-технічних, проєктних документів, проєктування безпосередньо реконструкції. А взагалі-то треба почитати історію тим громадянам, які переймаються цим питанням, і подивитись, що цей заклад будувався як водолічебниця Гольденберга, і вона існувала і виконувала свою функцію
довгі-довгі роки, і там збереглися дійсно такі гарні історичні куточки і гарні приклади архітектури, і ми в обов'язковому порядку все це збережемо, так як і зберегли це в лікарні Святої Анни, коли робили реконструкцію приміщень і коли там створювали гемодіалізний центр. А взагалі ці розмови в громаді, на жаль, періодично виникають. Особливо вони виникають тоді, коли треба підірвати якісь устої взаємної довіри. Довіри до влади, довіри до громади, довіри до перспективних питань, пов'язаних з роботою певних управлінь, або то управління житлово-комунального господарства, або управління охорони здоров'я, чи то управління капітального будівництва. І от така ж ситуація розшатується. Не треба людям перейматися. Все, що робиться в місті, все, що буде робитися в місті, буде робитись тільки на користь місту, для того, щоб прикрасити нашу неповторну архітектуру і для того, щоб це красиве і надзвичайно таке горде народне звання «Маленький Париж» постійно підкріплювати, підтверджувати добрими справами. Якщо ви готові, місто, міський бюджет готовий вкладати десятки мільйонів, як мінімум, в ремонт цього приміщення, я так розумію, що це буде капітальний ремонт і реставрація. Слухайте, ну, навіть уявити складно, що місто потім позбудеться цього приміщення. Тобто, я до того веду, що запитують люди у коментарях під цим постом, супермаркет чи магазин? Дмитре, ну це безпідставні якісь сумніви, це роблять спеціальні вкиди для того, щоб викликати недовіру до влади. Але хай ті люди, які це роблять, читають соціологію, сприймають ті реальні речі, про які говорить громада, правильно, так як це повинно бути, і достойно. І не треба людям ніколи брехати. Треба крок за кроком, як би то не було складно, робити послідовні виважені кроки, тим більше, якщо це стосується охорони здоров'я та любого напрямку. Тим більше, якщо це стосується архітектурних пам'яток нашого міста. А от для того, щоб в правильний спосіб провести капітальний ремонт, треба відселити відділення терапії, інтенсивної терапії з цього приміщення в не пристосоване, а функціональне приміщення. І таке приміщення є Рудівська лікарня, МСЧ-19 лікарня. Це одна із самих новозбудованих лікарень, самих останніх збудованих лікарень в нашому місті. І її технологія, функціональне призначення дозволяє надавати медичну допомогу хворим різних напрямків, різними хворобами, різні відділення організувати там. І певний період це тільки правильно, технологічно правильно, функціонально правильно перевести туди лікарню. Тим більше, що ми достатньо велику суму бюджетного фінансування вклали в розбудову транспортних шляхів на Кущівки і продовжуємо цю роботу. Нам зараз ведеться санація цієї лікарні. Це повноцінна центральна міська лікарня номер 2. Теплосанація мається. Теплосанація, да. Тепломодернізація. Вона має свою автономну котельню, ця лікарня. І, ще раз говорю, має і хірургічні відділення, і операційні блокси, і блоки, і має можливість бути повноцінною лікарнею для міста. Пацієнти пишуть, яка зручність для них? Власне, були в центрі,
тепер це не центр. Ви сказали про те, що буде переглядатись транспортна сітка, Ви я так знаєте, розумію. багато зроблено в місті для транспортного сполучення. І це від лукавого ці приписи, тому що добратися в будь-яку точку нашого міста можна зараз за півгодини. І ми покращуємо транспортні сполучення, ми додаємо кількість комунального транспорту, збільшуючи кількість тролейбусів, автобусів. Взагалі-то сьогодні наш акцент робиться на електротранспорт. Ми плануємо в найближчий час розробити проєктно-кошторисну документацію і збудувати міст на Салганних Пісках для того, щоб під'їзд громадського транспорту до міської лікарні номер 2 був фактично до будівлі повноцінним до будівлі до Рудівської лікарні із Бобринецького шляху. І на думку фахівців медичної галузі, провідних та опорних адміністраторів медичної галузі, це правильні розрахунки. А історія ще 5-річної давності говорить про те, 5-4 роки, хто пам'ятає, які були великі баталії відносно лікарні Святої Анни. Да, що говорили, і вкрадуть, і приміщення заберуть, і люди роботу втратять. І нічого цього не відбулося, тому що місто отримало один прекрасний медичний центр, це пологовий будинок з функціями перинатального центру другого рівня, і прекрасне медичне устаткування, і прекрасні кімнати оздоблені, і повнорозмірний функціонал. Все те, що необхідно для наших молодих мам, для того, щоб народити дитину в прекрасних умовах, в прекрасному пологовому будинку. І ванни залишилось теж цільове призначення, не змінене фактично. Звісно. Слухайте, так а тут, якщо там ми створили гемодіалізний центр, якщо я не помиляюсь, це приміщення в центрі, воно збереже свою спеціалізацію? Ну, обов'язково. Обов'язково це приміщення є власністю міста, і обов'язково це приміщення збереже свою спеціалізацію, і громада, і лише громада визначить подальшу історію цього приміщення. І хто знає функціонал кожної кімнати, ще раз говорю, це була водолічебниця, і там надавалися спеціалізовані санаторні послуги, санаторно-курортні послуги на початку, да, лікувалися водою і цілющими водами, які є в нашому місті також. І я вважаю, що фізіотерапія і одне із якихось відділень центрально-міської лікарні має право бути в цій лікарні. Так, як це і є. А дай Боже, щоб нікому не прийшлося скористатися послугами лікарняного фонду третьої лікарні, як в народі говорять, да? Але хто доставляв хворого, той знає, що носилками треба на руках заносити хворого на другий поверх в реанімацію, да? Що немає лифтів, да? Це приміщення, про яке говорять. Тому це надумані питання. Вони закінчаться, повірте мені, 26 жовтня всі ці питання з черги денної знімуться, і потім вони перенесуться людьми, можливо, перенесуться, можливо, і ні, в сесійну залу, в залежності, як буде створена більшість в міській раді. Але місто повинно жити, повинно розвиватись, повинно будуватися, повинно ремонтуватися. І ми хочемо навпаки зберегти пам'ятки архітектури, а не довести їх до повної руйнації. А я хочу замітити, що в цьому приміщенні вже було декілька аварійних випадків.
і над їдальнею криша обвалилася. І цієї зими ми в аварійному порядку ремонтували цю кришу. І ремонтували, повірте мені, не капітально, бо не було можливості капітально ремонтувати. Це до питання того, що люди кажуть, а давайте ми от на перший поверх спустимося, а ви другий почнете ремонтувати, а потім навпаки. Ви знаєте, в державі визначені багато способів, як вирішувати питання. Тому Фейсбук – це якраз не та площина, де приймаються рішення. Будь ласка, ми можемо провести опитування людей, якщо люди дійсно професіонали переймаються цим питанням. Але які опитування, як в нас є місцеве самоврядування? Про що ми говоримо? Є засади делегування прав. І ви, шановні громадяни, будете обирати владу через 1,5 місяці. Андрій Павлович, без політики. Без політики. Я говорю про те, що є представництво. Люди делегують свої права депутатам, і депутати мають право вирішити питання. Я зрозумів вашу точку зору. Вчора ви, буквально вчора, брали участь у нараді із Степановим, міністром охорони здоров'я. Я так розумію, якщо от мова вже сьогодні йдеться на перспективу відремонтувати приміщення 3-ї лікарні в центрі, оснастити там сучасне відділення новим обладнанням. Слухайте, ви Степанову не казали про те, що вони нам, місту, винні 36 мільйонів гривень за коронавірус? Я говорив про це, і в нас дійсно йде діалог з Кабінетом міністрів в особі міністрів і міністра фінансів і міністра охорони здоров'я. І я виказую такі, можливо, претензії або то вузькі місця, які треба вирішувати спільно. Ті проблемні місця, які треба вирішувати спільно. У нас є багато досягнень, в нас є багато позитивних прикладів співпраці держави з місцевим самоврядуванням. На те й спрямована реформа місцевого самоврядування, децентралізація, і адміністративна, і фінансова, але є і великі проблеми. І ці проблеми, на превеликий жаль, в 2020 році оголилися. Ми повірили і вступили в чесний діалог з державою в першому півріччі. Ми спрямували близько 57 мільйонів гривень на боротьбу з ковідом. І це треба було зробити. Про це не треба навіть говорити зараз з громадою і робити якісь акценти. Це треба було зробити, бо це здоров'я людей. Бо це хвороба, з якою не мали стосунків лікарі. Лікарі боялися заходити в бокси і надавати невідкладну медичну допомогу хворим людям, які були на порозі життя і смерті. Ми зробили відповідні висновки. І ми не просиділи літо, не прогуляли це літо, а ми зробили діагностичний центр в лікарні на Валах. Я хочу також повернутися в історію. І я пам'ятаю в своєму житті, що і про лікарню на Валах теж багато говорили, що її хочуть вкрасти, що її хочуть закрити, що її хочуть перенести. Ну, це було ще раніше, в інші історії. І такі розмови були. Це не в нашу каденцію. Це раніше було. Але лікарня на Валах, повірте мені, шановні друзі, потребує капітальних ремонтів, реконструкції. Перебудувати її, зруйнувати її в нуль і побудувати на цьому місці нову, на превеликий жаль, неможливо, тому що це пам'ятка архітектури, державного значення, охороняється законом України. І ніхто не має права зруйнувати ці об'єкти. А от капітально відремонтувати ми це робимо. Це складний шлях, але він існує і він єдино правильний. І я скажу, що ціна питання тільки будівельного одного корпусу міської лікарні інфекційної – це 12 мільйонів гривень. І ми зараз будуємо цей корпус. Це корпус легеневої терапії. Як я вже сказав, діагностичний корпус у нас є. І зараз якраз розпочався марафон, громадський марафон до
Марафон добрих справ до 266-ї річниці з дня народження нашого міста, міста Кропивницький, місто Кіровоград. І це місто, в якому ми живемо, місто, в якому ми хочемо і самі жити, і щоб жили наші діти. Хочемо, щоб це місто було і щасливим, і щоб люди були і щасливими, а вони будуть тоді щасливими, коли будуть здоровими. І ми все для цього робимо. Повірте мені, ми збудуємо всі необхідні корпуси лікарень. Я бажаю, щоб люди туди не попадали. Хай вони краще стоять незаповненими. Але в нас буде можливість в разі небезпеки вилікувати людину, спасти їй життя. Ми закупимо найкраще обладнання. І ми не будемо їхати в Київ для того, щоб або не будемо, люди не будуть стояти в черзі той самий томограф. І томограф, і є набагато ще модерновіше обладнання, сучасніше обладнання, функціональне, вузькоспеціалізоване, і ми обов'язково будемо його мати в нашому місті, бо ми обласний центр, бо ми місто, де повинні і живуть прекрасні люди, і я впевнений, розумні. Ми відкриваємо до Дня міста і травматологічне відділення в 4-й лікарні або лікарні швидкої медичної допомоги. І там також прекрасний стоїть рентген-апарат, 2 рентгенівських апарата. Хто... Опять скажу, не потрапляйте, але апарати нові, справді. Не потрапляйте туди, не травмуйтеся, але без цього не буває. Слухайте, Степанов сказав ось про що, і про це повідомили всі засоби масової інформації. Я прочитав, здається, на «Українській правді», про те, що він домовився з мерами, з міськими головами, про те, що в Україні, вірніше, міські голови взяли на себе зобов'язання не проводити масових заходів. Сказали так, Степанов сказав на загал про всіх. І тут я згадую про День міста у Кропивницькому і одночасно згадую про те, що у нас зелена зона. В принципі, ми трошки не як і всі. Дмитре, є зонування по карантинній схемі. Він мав на увазі тих, де... Ми зоновані і сьогодні знаходимося по кількості хворих, по інтенсивності зростання кількості хворих в нашому місті і на Кіровоградщині, в області, в зеленій зоні, в зеленій карантинній зоні. Да, загроза захворюванню є. Да, ми повинні дотримуватись максимально високого рівня санітарії. Ми повинні підвищувати санітарну культуру, медичну культуру. Ми повинні чітко розуміти ті виклики, які стоять перед нами. Засоби індивідуального захисту повинні війти в наше життя надовго. І говорилось про те, що на сьогодні ще немає в світі вакцини, і ми її очікуємо, вчені очікують її не раніше, ніж перший квартал 2021 року, і в Україні вона появиться не раніше. В цьому році вакцини не буде, але є і інші також інформативні матеріали. Тому, з іншого боку, людям уже надоїло бути і жити в страхі. Люди хочуть дотримуватись карантинних вимог, але разом з тим ми живемо в соціумі, ми живемо в місті, і ми користуємося громадським транспортом, ми користуємося розважальними закладами. Наші діти ходять в дитячі садочки і в школи, і це також правильно, тому що, як можна дитину, яка тільки повинна піти перший раз в перший клас, в онлайн навчати? Це неправильно, немає обмеження таких мають бути розумними, методик.
вони повинні бути виправданими. Наскільки вони вам зіпсують а ризики плани повинні бути мінімізовані. Я хочу сказати, що в нашому місті почався марафон до Дня міста, але цей святковий марафон, він буде продовжений ще щонайменше на 2 тижні. На слідуючому, в цю суботу, 19 серпня, ми будемо відмічати 266-ту річницю з дня заснування міста нашого, а вже в наступному тижні ми будемо відзначати фестиваль і вересневі самоцвіти, і він також буде проходити з участю громади, бо він не може проходити в якихось він же відбувається в онлайн-режимі. Да, він відбувається в Кропивницьку, і він має свою історію, і він також має статус загальнодержавного рівня фестиваль. А крім того, нас очікує, вже починаючи з 30 вересня і, якщо я не помиляюсь, до 3 жовтня буде проходити Агроекспо. І це міжнародна виставка. І на Агроекспо сьогодні є повідомлення в інтернет-ресурсі, в Фейсбуці про те, що, і це було сказано на апаратній нараді в обласній державній адміністрації, що очікується приїзд прем'єр-міністра України на Агроекспо. А Агроекспо без людей також не буде проходити. Тому головне заключається не в проведенні масових заходів, а головне заключається у високій санітарній культурі людей, в свідомості людей, у дотриманні і виконанні правил санітарії. І я впевнений, що наші люди вміють і працювати, вміють і відпочивати, вміють і поважати всі ті особливості періоду, в який нам доводиться жити. Я вам дякую. Андрій Райкович, міський голова Кропивницького. Почали ми з 3-ї лікарні. Все там буде гаразд, капітальний ремонт і реконструкція. Ну і День міста незабаром. Зустрінемось. Це була тема дня.